Виставка «Люди свободи» розроблена Інститутом національної пам'яті, розповідає директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Додає, експозицію надали краєзнавчі музеї. Ми вирішили зробити виставку, вуличну виставку, тому що карантин, але люди все одно по вулиці ходять, і нагадати їм про наших героїв, щоб ми ніколи не забували тих, завдяки кому ми можемо мати зараз українську незалежну державу. На вуличній виставці представлено 19 плакатів із діячами різних галузей, додає Галина Барабаш. Це і релігійні діячі, і театральні діячі, і поети, і борці, які тримали зброю в руках, які політики, ідеологи, різні люди, які боролися за незалежність України. Також на вуличній експозиції представлені дитячі малюнки. Ось це виставка дитячих малюнків і різних мистецьких шкіл міста Хмельницького. Дітям дали завдання намалювати, як вони розуміють героя, як вони його бачать. І ось ця виставка дитячих малюнків – це уява наших дітей про наших українських героїв. Хмельничанка Марія Шушаріна сьогодні вперше дізналась, що відзначається День героїв. На виставці уважно перечитує інформацію про кожну представлену людину. Ні, не усіх знаю. Можна сказати, що перший раз бачу. Я чула за пару, але не за всіх. Хмельничанин Святослав розповідає, для нього експозиція відкрила нові імена. Знав тільки про двох. Тільки про В'ячеслава Чорновіла. А що ви знали про нього? Відомий український політик, дисидент, шістдесятник, борець за незалежність України. Також Василя Стуса, відомий письменник, український дисидент. Так само в'язень радянських концтаборів. Володимир Оховський родом із Рівненщини. До Хмельницьку завітав на кілька днів. Зізнається, про День героїв ніколи не чув, і деякі особистості для нього нові. Знаю не всіх, але деяких знаю. Ну, виставка – це наше прошле. Хто не знав прошле, то не має будущого, кажуть. За словами директорки музею історії міста Хмельницького Галини Барабаш, експозиція «Люди свободи» розповідає про тих героїв, які протягом ХХ століття виборювали свободу творчості та свободу мати свою державу. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.